Пані Олена є донором крові вже не перший рік. Робить це регулярно. Розповідає, що таким чином хоче допомогти військовим. По-перше, це є здоров'я, по-друге, це є допомога до наших ЗСУ, нашим хлопцям, яким допомагати треба. От. Бо багато хлопців, які є на війні, і, наприклад, не вистачає крові. І це... А особливо, якщо в мене є 4+, це є рідкісна кров, то це обов'язково треба здавати. До донорства долучилася і Людмила. Каже, що почула про критичну нестачу крові саме 3-ї групи і вирішила не зволікати. Наважувалася, довго наважувалася, але так спонтанно почула по радіо, що саме моя група крові треба, і вирішила, що, напевно, настав цей день, що треба все-таки піти. Також в Центрі служби крові цього року запровадили дошку команд дружніх до донорства. Туди потрапляють ті, хто колективом приїжджають здавати кров. В кожній цій організації є людина, яка організовує такі донор-тури. Ми їм дуже вдячні, от ми їм таку дошку пошани зробили. Ліна Михальчук, директорка Центру служби крові, каже, що кількість донорів зросла в порівнянні з довоєнним часом. Звичайно, донорів десь вдвічі більше приходить, але з огляду на ту ситуацію, яка в країні, з кожним днем і в нашій області лікуються військові поранені, і є замовлення в прифронтовій області, які не можуть самі забезпечувати себе компонентами крові. Ліна Михальчук додає, наразі є критична нестача донорів усіх груп крові. Іде війна в країні, потреба в компонентах крові дуже велика, тому сьогодні може бути менше одної групи крові, завтра вже може бути іншої групи крові. Вчора ми кричали про 3+, сьогодні я можу сказати, що практично всі групи крові потрібні. Нагадаємо, що донором крові може стати кожна здорова людина після 18 років. Рекомендації перед здачею можна дізнатися на сайті donor.ua. Діана Смірнова, Павло Стецюк. Новини Рівного.